купити улюблений парфум та виграти авто цілком можливо. Це підтвердила акція, що відбулася в магазинах Duty Free Gebrüder Heinemann, одного з лідерів операторів магазинів безмитної торгівлі. З квітня по липень кожен клієнт мав змогу зареєструвати чек та стати учасником розіграшу. Головний приз перед вами. Крім того, ми розіграли 15 топових телефонів і планшетів. Розіграш призів проводився за допомогою комп'ютерної програми, яка випадковим чином визначала переможців. А сам розіграш головного призу відбувся в аеропорту. Щасливим власником кросовера стала Наталя. Вона стримувала свої емоції та до останньої миті сумнівалася, адже зробила покупку, повертаючись до себе на батьківщину у Білорусь, і зовсім не сподівалася, що стане переможцем. Ці емоції у мене проявляться чуть-чуть, но позже. Духи, які я хотіла, принесли мені ще й подарок від машини. Тож організатори і надалі планують проводити розіграші цінних призів та дарувати такі приємні та несподівані емоції. Це перша, але далеко не остання акція, яку ми будемо проводити в наших магазинах. Вполне вірогідно, до кінця року ми знову будемо удивляти наших клієнтів.